Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, Сергій Грабський, військовий експерт. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю, пане Юрій. Радий бачити. Навзаєм, якщо не проти, давайте розпочнемо з головної теми. Ці обстріли російські – це абсолютний терор. Але от в військовому значенні що це? Це ж, в принципі, ніяк не впливає на хід самої війни. Абсолютно. Ви знаєте, на що б я хотів звернути увагу? Тобто, після певного розслабону, якщо можна так сказати, ми отримали такий серйозний удар. Але якщо брати і виступати мовою цифр, то ми побачимо, що, по-перше, це була половина від найбільшого удару, який ми отримали 24 лютого. По-друге, більше 50% повітряних цілей було збито. Збито. Це говорить про виключну ефективність системи протиповітряної оборони Збройних сил України, навіть проти тої зброї, яка є відносно новою для нас, проти дронів. Тому що практично половина дронів була збита. А щодо того, що це було, ви абсолютно праві, це виключно терор. Тому що жодний військовий об'єкт не постраждав так, щоб вплинути на ситуацію на фронті. Тобто витрачені були колосальні кошти росіянами, ефективність використання цих коштів була невисокою, ну і вони отримали абсолютно протилежний ефект проти того, який вони, мабуть, очікували. Тобто паніки не було, протестів не було проти війни в українському суспільстві. Мало того, це сприяло консолідації всього цивілізованого світу на боці України. І от останнє голосування в ООН це яскраво засвідчив. Щоб ракета долетіла до Львова, це має бути Х-101, правильно? Ой, ви знаєте, зараз ми всі стали такими експертами видатними. Можливо. Можливо, навіть Х-101, можливо, це може бути Іскандер. Спектр ще дуже великий. Ще дуже великий, але це вже залежить від того, яку мету мав противник, запускаючи по Львову ракети. Скільки коштує одна крилата ракета, випущена Росією? Ну, це вже залежить від того, про яку конкретно ми говоримо. Тобто йдеться так в середньому приблизно від 4 до 6 мільйонів доларів. Тому ми кажемо, що ефективність цієї стрільби була така собі відносна. Секретар РНБО Олексій Данілов сказав, що в Росії лишилось 25% ракет. Чи довіряти таким цифрам? Ви знаєте, і так, і ні. Я вже якось, це такий свого роду гумор, треба розуміти, що, мабуть, самі росіяни не знають, скільки в них ракет. Тому що виробництво тих ракет в Росії, воно є невеликим. Продукується 25-30 одиниць на рік. Але ж це не заслуга росіян, що вони використовують зараз радянські запаси. А специфіка радянських запасів полягає в тому, що вся інформація, що стосувалася ядерних боєприпасів і використання ядерних носіїв, а саме крилаті ракети, і призначалися виключно або у переважній ступені для використання як носій ядерних боєприпасів, була категорично засекречена. І знаєте, я іноді сміюсь, кажу, що, можливо, навіть самі російські генерали не знають, скільки в них цих ракет. Їх багато є, але їх ефективність, готовність до використання є дуже малою. І, власне, ці обстріли, які ми мали з вами цього тижня, про це і свідчить. Тобто, перший день 84 ракети, на наступний день 34 ракети. Тобто, наскільки вони мають підготовлені ресурси для здійснення таких терористичних атак, ну, знаєте, слава Богу, що не було можливості порахувати третій день. Тобто вчорашній день було досить мало ракет для того, щоб зробити порівняльну характеристику. Але це вже так само є певним свідченням того, що запасів їх не дуже багато, але вони є. Ну і тут варто зазначити, що в будь-якому разі системи протиповітряної оборони будь-якої країни не є ідеальними, тому треба ховатись і зважати на повітряні тривоги однозначно. Ви абсолютно праві. І, власне, таку тактику противник застосував у понеділок, коли він запустив таку велику кількість ракет, маючи на меті, в тому числі, відволікати від повітряних цілей сили та засоби протиповітряної оборони. Тому вони і витратили такий колосальний ресурс з таким невеликим результатом.
який свідчить про те, що це був виключно засіб терору і жодним чином це не пов'язано було з перебігом бойових дій. Війну в Україні почав курувати генерал Суровікін. У нього є декілька прізвиськ. М'ясник з Алеппо, Армагеддон. Це його тактика, його заслуга запуску ракет? Ні, абсолютно ні. Розумієте, ну, по-перше, я наполягаю на тому, що керує російською армією тільки один генерал, і то генерал Шаблон, тобто стандартні процедури. По-друге, треба розуміти, що підготувати таку кількість ракет, наприклад, за одну добу технічно неможливо. Технічно неможливо, тобто прив'язувати призначення генерала Суровікіна до запуску цих ракет, ну, було б трошки невірно. Так ми йдемо на поводу тої самої московської такої ментальності, тобто залежність від того, що робить якась окрема людина. Ні, тут не про те, тут просто так співпало. Чи правда, навіть не так, чи ви вважаєте, що такий удар все одно був спланований, тільки його пришвидшило падіння Кримського мосту? Можливо. Цілком ймовірно, тому що з точки зору російського ходу думок або ментальності, я б сказав так, що ми такий удар очікували десь на початку листопада, коли вже, знаєте, вся система теплогенерації була б задіяна, і для нас це б мало такі досить серйозні наслідки. Натомість алярм прозвучав, і тепер вже маємо ситуацію, коли наші західні союзники, окрім озброєння і бойової техніки, передають нам ще і трансформатори, і генеруючі потужності для того, щоб Україна вистояла у холодний період. Я хотів би повернутися до генерала Суровікіна. Зараз про нього, ну, дуже багато говорять, його обговорюють, його, я не знаю, кар'єрні досягнення. Так? А чи варто нам взагалі на це зважати? Ну, нас же ж і так тероризували. Чи він може взагалі вплинути на хід війни? Ви знаєте, він міг вплинути на хід війни в Сирії, де російські війська разом з військами сирійського диктатора мали абсолютну перевагу, і вони мали справу, в принципі, з підрозділами, навіть не підрозділами, а із загонами повстанців, які максимум, що мали на своєму озброєнні, це ДШК, який вони віджали в тої самої сирійської армії. Тут ситуація виглядає абсолютно по-іншому. Тут йде війна кадрових підрозділів, бойових підрозділів, штатних підрозділів Збройних сил України. І тут же Суровікін жодним чином не має можливості застосувати всі свої знання, які він використовував для примушення до миру того ж самого Алеппо. До речі, я за цією трагедією дуже уважно спостерігав свого часу. І розумію, наскільки це цинічна, підла і підступна людина, яка не розуміє взагалі, що таке, ну, або не хоче розуміти, що таке людяність і дотримання якихось норм ведення війни. Тому тут ми не говоримо про те, що особа Суровікіна зможе якось вплинути на ту ситуацію. Знов-таки, виходячи із специфіки ментальності Кремля, вони не можуть допустити, щоб якась башта Кремля піднялася над іншими. Тобто, як тільки він почне відчувати присмак влади, це одразу буде зафіксовано відповідними баштами Кремля і почнуться внутрішні інтриги, що є типовим для московського суспільства, для кремлівської влади. І я думаю, що там знайдуть спосіб для нашого ж блага нейтралізувати будь-які там досягнення, якщо вони будуть, не дай Боже, Суровікіна. А як його сприйняло в Кремль призначення? Ну, ви знаєте, мені важко сказати, як Кремль сприйняв призначення. Вони зараз, бачите, так часто тасують тих генералів, що, можливо, він є один з колоди. Хто знає, можливо, його замінять через пару-трійку місяців для того, щоб, можливо, і за того, що він не справиться з завданнями, які на нього будуть покладатися. І знаєте, я б тут більше переживав не за нас, а якби в мене залишилася хоча б крапля жалю, я б переживав за тих нещасних мобіків, які він пожене на українські позиції, на українську артилерію і на українські хаймерси. До речі, щодо мобіків, російська влада вперше визнала смерть російських чмобіків на нашій території. Це вплине на бажання росіян доєднуватись до армії? Ви знаєте, як це не парадоксально звучить? Не вплине. Абсолютно.
Ми просто собі з позиції, ну, цивілізованого світу, з позиції здорового глузду і нашого життя в Європі, навіть не можемо собі уявити і усвідомити, яким благом, я підкреслюю, яким благом для депресивних регіонів Російської Федерації стала ця війна. Уявімо собі якесь умовне село, в якому немає роботи, в якому єдине джерело доходу – бабця, яка отримує пенсію. І люди, ну, тобто особи чоловічої статі, не маючи роботи, ну, вони об'єктивно спиваються. Вони все одно помирають, як би це не звучало. І тут таке благо на них валиться, тобто вони отримують гроші, тобто вони стають джерелом доходу. Мало того, навіть якщо він загине, родина отримує такі колосальні гроші. Тобто, декілька лат. Так, що декілька літ вони зможуть жити спокійно. Мало того, вони будуть отримувати ще певні пільги. Тому для них є благом. Так, якість цих ресурсів є невисокою. Підготовленість цих ресурсів є невисокою, але вони є. І сподіватися на те, що там смерть якоїсь десятка тих чмобіків вплине на бажання таких депресіоністів, як я б сказав, іти до війська, або хоча б погоджуватися і не тікати від того війська, ну, викликає певні сумніви. Ваші слова підтверджують серії інтерв'ю в нас на каналі з російськими військовими, які багато хто каже, що ми пішли вбивати через те, що нам платять гроші. До речі, закликаю глядачів дивитись ці відео, коментувати і ставити лайки та підписуватись на канал. Я хотів би ще щодо Суровікіна лише одне уточнююче питання. Це він курував невдалим захопленням Києва? Ви знаєте, точно вам не скажу. Я якось це не відслідковував. От правду скажу. От я, мені просто щось проминуло зараз. Я не скажу точно. Навіть якщо і він, то знов таки, їх так багато тих генералів було, що навіть і згадати їх всіх. Я не можу назвати і п'ятірку навіть тих генералів, які брали участь в операції. За це є прекрасна реакція українців на цей терор. Вони конвертували свій гнів у донати. Наприклад, Стерненко та Притула за добу. Так, за добу зібрали 100 мільйонів на дрони камікадзе «Рам-2». А що це за дрони? Ви знаєте, це, власне, українські дрони. Це, скажімо так, є такий розвідувальний дрон «Лелека», а «Рам-2» – це, власне, бойова версія цього ж розвідувального дрону «Лелека». Ну, він, власне, призначений для дії в такій тактичній глибині. Максимум до 30 кілометрів, якщо мені не зраджує пам'ять. Він може знаходитися у повітрі приблизно хвилин 50-55, не більше. Тобто це така тактична зброя, і вона була б дуже допомічна для наших підрозділів, які діють на фронті. Тому що, знаєте, засікли якусь позицію і починаємо кошмарити. Тобто тут починається вже, ну, вибачте, але слово тільки одне – терор проти російських військовослужбовців. Терор проти терористів. Терор проти терористів без жодного жалю. Без жодного милосердя, просто фізичне знищення всього, що ми побачимо. І знаєте, останнє, що може почути багато з них, це просто рокіт мотора, який наближається, і то навряд чи, тому що ми використовуємо порівняно з іранськими, все ж таки електричні двигуни, які практично безшумні. Якщо «Рам-2» потрапляє у російський танк, що коїться з танком? Ви знаєте, вони мають різні бойові частини. Ну, скажімо так, якщо він і не знищить той танк, то при вдалому попаданні, наприклад, на компонент, тобто на частину, де знаходиться двигун, він може просто пошкодити цю машину і фактично вивести її хоча б на певний час з ладу. Тобто головне, що в будь-якому разі танк не поїде, не буде стріляти, він буде на певний час знешкоджений. Відреагував і Захід на обстріли, і Штати, і Європа заговорили про те, що покращить нашу ППО. Це про Айріс, про NASAMS йдеться. А наскільки вони допоможуть так закрити наше небо? Ви знаєте, йдеться не про те, що, от, наприклад, тільки NASAMS або
Айріс або Петріот, або щось інше конкретно закриє наше небо. Для мене найголовнішим меседжем, який прозвучав, була заява голови комітету об'єднаного комітету начальників штабів про створення в Україні, про розробку і створення в Україні комплексної системи протиповітряної оборони, яка буде складатися щонайменше з трьох рівнів. Тобто для об'єктів, що летять низько, середніх об'єктів і високопольотних об'єктів. І ця система буде складатися з такого переліку різних типів зброї, угу, що його просто перелічення зайняло б нас досить багато часу. Тому йдеться про найголовніше, про розуміння нами і нашими союзниками необхідності комплексного захисту повітряного простору і, власне, територіальних об'єктів України. І найскладнішою в цьому комплексному захисті буде задача погодити і скоординувати ці різнопланові системи в єдиний комплекс. Оце буде найскладніше. Друга складна задача – як забезпечити обслуговування, експлуатацію цих об'єктів, тому що, знаєте, нічого нема страшнішого для офіцера логістики, аніж мати у своєму розпорядженні більше десятка або двох десятків типів різного озброєння. Тобто для кожного з них потрібна своя лінія ремонту, обслуговування, експлуатації і так далі. Це, ну, реальний кошмар. Потрібні майстри на всі руки. На всі руки. І от ви дуже добре підняли цю тематику про майстрів. Абсолютно. Їх так само треба готувати. Тобто, знаєте, не питання передати цю зброю і поставити її на бойові позиції. А хто цією зброєю буде оперувати? Хто її буде обслуговувати і ремонтувати? А це займає час. Тобто ці дві задачі є найбільш витратні по часу. Угу. І це може зайняти від 3 до 5, можливо, до 7 місяців. Тобто підготовка, виконання цих завдань і практичне розгортання цих систем. Я хочу тут уточнення зробити. Власне, ми говорили про ЗРК, так, зенітно-ракетні комплекси, Айриси, там, Насамси, Патріоти. А буде набагато більш глобальна концепція і програма, так, правильно? Абсолютно. Йдеться, наприклад, як я вже завжди згадую, це не тільки активні засоби ураження, а є і пасивні засоби ураження. Вірніше, пасивна оборона. Пасивна оборона – це, перш за все, розосередження наших основних потужностей, зокрема енергогенеруючі, для того, щоб противник не мав змоги або витратність нанесення ударів була надзвичайно високою, і він не міг зруйнувати нашу систему комунікації і забезпечення. Крім того, це особиста відповідальність кожного громадянина дбати про своє життя і здоров'я, тобто ховатися в підвалі або у сховищі. Відповідальність громади для того, щоб створювати якісь колективні засоби безпеки, як, наприклад, на Харківщині, в Харкові, зокрема, була пропозиція, і зараз будуються такі сховища на зупинках громадського транспорту. Ну і якщо ми кажемо про не бойові, не вогневі засоби, це те, про що ми зараз домовляємося з Ізраїлем. Тобто, коли ми говоримо про засоби радіоелектронної боротьби, які мають на меті просто перебити сигнал дрона і просто його приземлити. Також відбувся цього тижня 6-й Рамштайн. Нам французи пообіцяли 3 одиниці LRU. Я правильно розумію, що це, по суті, аналог хаймерсів на гусеницях, так? Так. І що би ви ще звернули увагу з списку, який нам будуть надавати? Ну, по-перше, ви знаєте, я б сказав так, що це будуть системи, тобто артилерія. Угу. Артилерія, і це було зауважено, бронетехніка. І вперше прозвучала ідея, що все ж таки наші танкісти будуть опановувати «Леопарди-2» в Іспанії і в Німеччині. Знов-таки це потягне за собою відповідну необхідність розгортання системи обслуговування цих танків, технічного забезпечення. А йдеться про боєприпаси, йдеться про загальну підготовку. Тобто, знаєте, до цієї ініціативи британської, останні ініціативи, підписаної королевою покійною Єлизаветою II, яка допустила вперше з Другої світової війни іноземні бойові підрозділи на територію Великобританії. Після цієї ініціативи, і ми вже першу хвилю, 10 тисяч ми підготували, до цього процесу доєднуються інші країни. Тут можна згадувати і Канаду, і Данію, і Польщу, і інші країни, які долучаються до процесу підготовки наших військовослужбовців, що є виключно важливим. Маю надію, що
на Рамштайні обговорювалося питання забезпечення нас і авіацією, і бронетехнікою. Тобто на сьогоднішній день ситуація з бронетехнікою виглядає так, що ми підгрібаємо все, що тільки можливе, з радянських зразків. І саме в рамках Рамштайну обговорювалося питання так званої ротації. Тобто країни, які мають на своєму озброєнні радянські зразки техніки, передають її нам, а самі отримують вже відповідні зразки більш передової, не скажу, що нової, але більш передової західної техніки. Ну, я маю надію, що процес піде і далі, і цю техніку отримуємо ми за з плином часу. Я хочу так трішки забігти наперед. Очевидно, що Україна рано чи пізно буде мати танк, напевно, єдиний, на якому буде їздити. От ви сказали про леопарди, він може бути, чи все-таки на Абрамси? Ви знаєте, отут я би не біг попереду паровоза. Чому? Тому що, чесно вам скажу, американці останній Абрамс будували в 1992 році. Леопарди, починаючи з періоду розвалу Радянського Союзу, ніхто не будував взагалі. Танк свого часу, ну скажімо, в 90-х і в нульових роках 21-го століття розглядався як якийсь архаїзм. Угу. Тобто, ви знаєте, і чомусь в мене є таке переконання, що після розгрому Російської Федерації такий вид бойової техніки, як танк, не буде чимось масовим. І не буде потреби будувати десятки і сотні тих танків. Тому що фактично, крім Російської Федерації, ніхто більше в світі так масово не використовує танки. Чому вони використовують? Ну, власне, тому що цих танків в них дуже багато. І вони можуть собі дозволити. Але це не російські танки, це радянські танки. Тобто Росія, як країна, вона сама по собі не може забезпечити будівництво і створення таких систем. Тому говорити про танк як якесь видатне досягнення, можливо, вже запізно, тому що ми все-таки з вами живемо у 21 столітті, і таке поняття як динаміка бойових дій, вона має трошки інші показники. Чому Канада нам надає зимову форму? Чи ми це раніше домовлялись? Ну, тобто, чому ми самі її не пошили? Ну, ви знаєте, потужностей, по-перше, чи є в нас потужності це робити? У нас є потужності це робити. Робимо ми це? Так, ми безумовно це робимо. Але треба зауважити, що зимова форма одягу – такий ж самий розхідний матеріал, як і все решта. Тобто передбачити кількість і потребу в зимовій формі одягу і гарантовано забезпечити, ще нікому не вдавалося. Як, власне, передбачити кількість і потребу в будь-якому виді озброєння, бойової техніки, матеріальних засобів. А з огляду на те, що українські війська ведуть активні наступальні бойові дії, тобто витрата будь-яких ресурсів збільшується. Угу. І тому така допомога є нам дуже помічною задля того, щоб створити запаси, які дозволять нам безперервно нарощувати наші зусилля по звільненню нашої території. І тому тут допомога 10, 20, 100 комплектів, півмільйона комплектів, як нам обіцяла Канада, було б дуже допомічним. Щоб завершити тему цього терору, ці обстріли не зупинять нас знову бити по Кримському мосту? Ой, ну ви знаєте, мабуть, мою позицію. Я ніколи не вважав Кримський міст таким, знаєте, фетішем, по якому треба бити, бити і ще раз бити. Ми показали, що ми можемо наносити удар по Кримському мосту, ба більше. А весь світ побачив, наскільки вразливим є цей об'єкт. Знищити його фізично буде надзвичайно складно. І, як у нас іноді казали, не на часі. Тому що ми не можемо поки що собі дозволити використання наших дефіцитних ресурсів задля того, щоб лупити собі по мосту, який відновлюється протягом 24-48 годин. У нас є більш важливі задачі, які потребують зосередження наших зусиль. Тому питання, чи можемо ми вдарити по Кримському мосту? А чому б ні? Звісно, як показує практика, можемо. Як показує практика, можемо. Чи будемо ми робити це? Ну, в залежності від потреби, можливо. Чи є це наша першочергова задача? Ні, це не є наша першочергова задача. Гаразд. Що по контрнаступу? Бо тема обстрілів якось затьмарила нові звільнені території. Ми продовжуємо його? Ми продовжуємо його, і треба розуміти, що не можна підтримувати завжди єдиний темп контрнаступу, тому що, ну, це досить складна задача
оперативна і тактична. І ми просуваємося там, де ми маємо просуватися. Тобто є певні успіхи наші у напрямку на північ від Сватово. Противник трошки схаменувся, і ми втягнулися в досить серйозні бої, і противник контратакував нас на південь від Сватово в районі Кремінної. Є певні успіхи на Херсонському напрямку, де ми продовжуємо тиснути на противника і фрагментувати його оборону. Але треба розуміти об'єктивно, чому там немає таких активних просувань після тижня наступу. Ну, тому що противник відійшов. Де зміг, він відійшов. І елементарно, так щоб було зрозуміло, він зміг ущільнити свої бойові порядки. Тобто там, якщо на дистанції, наприклад, на ділянці фронту в 10 кілометрів оборонялася одна-дві батальйони тактичні групи, зараз можуть бути 3-4. Об'єктивно їх більше, вони щільніші, їх важче пробити. Але ми продовжуємо руйнувати саме тилові комунікації, ми продовжуємо знищити командні центри і наносимо удари по скупченнях особового складу на тому напрямку. Досить цікавою ситуація залишається у нас на ділянці фронту, яку я називаю Північно-Таврійським, і ділянка ця визначається Васильівкою на березі Дніпра і закінчується великими новосілками, великою новосілкою у Донецькій області. Там ситуація така досить напружена, обстріли тривають, противник намагається тримати дистанцію, не допускаючи наших проривів, де може контратакує. Чому? Тому що він розуміє, що у разі провалу, у разі прориву на цьому напрямку, якщо ми зможемо це зробити, фактично всі досягнення Російської Федерації, які вони здобули внаслідок миттєвого просування протягом першого тижня війни, будуть зведені на нуль. І там ситуація продовжує бути напруженою. І так само ми жодним чином не можемо послабляти нашої уваги щодо північного напрямку. Йдеться про наш кордон з Білоруссю, де протягом наступного досить короткого періоду ми можемо спостерігати збільшення чисельності саме російських військ. От така ситуація зараз у нас є на фронтах. Ми продовжуємо тиснути там, де ми можемо тиснути. Є тільки одна пересторога в мене особисто. Я дуже розумію наше бажання звільнити всі можливі території. Але враховуючи те, що, про що ми з вами говорили, про те, що Росія збирає хай низькоякісні, хай небоєздатні, але частини, ми маємо бути готові зупинитися на тих рубежах, на яких ми можемо забезпечити ведення оборонних дій для того, щоб противник не зміг відбити те, що ми визволили. Тобто одна справа – прорватися і закріпитися, а інша справа – втримати цю територію. А це досить складна задача. І саме тому я закликаю наших шановних слухачів до того розуміння, що ми маємо розуміти етапи і послідовність операцій. І ці етапи і послідовність передбачає в тому числі зупинку, перегрупування, підтягування резервів, визначення нових цілей операції і її продовження. Це все час. Чим так важливо Сватово? О, якщо подивитися на Сватово, це унікальний комунікаційний вузол, із захопленням якого фактично руйнується оборона противника на лінії Троїцьке-Сватово-Креміна. Із захопленням Сватово фактично стає дуже проблематичною оборона так званої Сіверсько-Донецької агломерації. Тому що в цьому випадку противник просто буде дуже-дуже обмежений в своїх можливостях забезпечити угрупування, що сьогодні отримує Сіверсько-Донецьку агломерацію. Крім того, якщо подивитися на карту, від Сватова пряма і єдина фактично дорога до Старобільська. Тобто, якщо ми прориваємося в районі Сватова, якщо ми беремо Сватово, визволяємо Сватово, то відкривається дорога на Старобільськ, а там ми маємо досить хороші перспективи, тому що противник саме внаслідок свого блискавичного прориву на початковій фазі, активної фази війни, вибачте за тавтологію, він не створював серйозні укріплення і він на сьогоднішній день не має ресурсів для того, щоб створити якусь оборону на цьому напрямку. Тому перспективи звільнення Північної Луганщини для нас є надзвичайно великими, високими. Високою є ймовірність визволення цієї землі, цього напрямку, і ми можемо досягти певних результатів у разі визволення Сватова.
Цього тижня трапилась доволі цікава подія на півдні. Ми впродовж 18 хвилин приземлили 4 алігатори К-52. А це означає, що ми якось краще навчились приземляти літаючу російську техніку? Абсолютно. Абсолютно. І саме тому, знаєте, для мене це було дивиною, тому що противник мав би усвідомити, що заходити у зону дії українських систем протиповітряної оборони, які є дуже щільними на фронті, смертельно небезпечно для нього. Це, власне, те, про що ми говорили з вами стосовно тих дронів іранського виробництва. Мопедів. Так? Мопедів цих. Тому що їх наші навчилися дуже швидко засікати і знищувати. Ну і, власне, порівняно з дроном, якщо натренуватися на дроні, то гелікоптер виглядає таким трошки більш вразливою ціллю. І, власне, він не захищений від ураження будь-яким засобом, яке є на озброєнні Збройних сил України. Ви зачепили тему Білорусі. Цього тижня оголосили про російське, білоруське угрупування. Що це таке? Ви знаєте, це довготривала історія в зв'язку з тим, що я якось так більше займався, в тому числі Білорусію. Цей процес має історію десь приблизно 15 років, коли створювалася ця союзна так звана держава, яка не трансформувалася в єдиний простір. А вже тоді почали відпрацьовувати елементи перегрупування і забезпечення інтересів, підкреслюю, Росії на білоруській території. З тих пір проводилися серії навчань, відпрацьовувалися різні питання, як більш ефективно забезпечити розгортання, перегрупування, використання російських військ на території Білорусі, як вони будуть взаємодіяти з місцевими підрозділами білоруської армії, як вони будуть забезпечуватися, хто буде керувати цими підрозділами і так далі, і тому подібне. Тобто це питання давним-давно вирішено. Просто зараз практично було прийнято рішення про розгортання цього угрупування. Але тут є така, знаєте, досить цікава деталь. Якщо ми говоримо про стандартне розгортання, то йдеться про створення оборонного угрупування. Десь приблизно загальною чисельністю до 40 тисяч особового складу, ну і відповідний комплект техніки і озброєння. Тобто, чи достатньо цього буде для здійснення якихось наступальних дій в сторону України, залежить від тих завдань, які можуть бути поставлені цьому угрупуванню. Тобто, якщо йдеться про глибинний прорив, там, наприклад, з і завданням вийти на лінію Ягодин, Ковель, Сарни, Коростень і в сторону Києва, це потребуватиме одного комплекту сил. Якщо йдеться про провокативні дії там і прорив просто на українську територію, це інше. Якщо ми говоримо про виключно демонстраційні дії, які мають і сьогодні місце, які мали, наприклад, в 2014 році на контрольованих Україною ділянках Луганської області, ну, прикордонних, то це інший комплект військ. Тому ми зараз дуже уважно спостерігаємо, коли, скільки, в якій кількості і якості прибувають російські ешелони і транспорти з бойовою технікою, озброєнням, боєприпасами, особовим ешелони з особовим складом, для того, щоб зрозуміти, до чого готуватися. Але заздалегідь вже була проведена певна робота, і відповідно до того, які виклики будуть з'являтися перед українськими силами оборони на півночі, будуть прийматися і задіяні будуть інші заходи з метою поліпшити нашу оборону на північному напрямку. Іван Карась, військовий, дуже часто повторював, що от, ну, я розумію, що це неформально так, що він дуже жалкує, що Росія не додумалася з білорусами йти з Білорусі, от як ви казали, Ягодин, Ковель, Київ, тому що це, в принципі, самогубство. Це не буде самогубство, якщо навіть 40 тисяч... Ну, ви знаєте, це про те, що я казав. Тобто, ну, звісно, якщо вони захочуть, наприклад, атакувати, то це потребуватиме не 40, а може 80, а може і 100 тисяч. Зможуть вони це зібрати? Це питання. А чи можна назвати їх відчайдухами і самогубцями? Ну, навряд чи. Тобто, якщо ми розглядаємо саме питання провокативно-демонстраційних дій, ну, це не буде виглядати самогубством. Натомість це буде притягувати увагу, сковувати наші війська
і не давати нам можливість маневрувати силами та засобами. Тобто, якщо ми розглядаємо цілу концепцію операції, наприклад, при здійсненні Росії якихось контрнаступальних, тепер ми вже говоримо контрнаступальні дії російської армії, то, безперечно, ми не можемо виключити ситуацію, за якої вони будуть досить активно провокувати якісь дії і потребуватимуть, які і ці дії будуть потребувати відповідної реакції українських сил оборони. Тобто, якщо так перекласти на доступну мову, якщо нам потрібно буде додаткові, наприклад, 5-7-10 тисяч військ, вже і негайно, то, на жаль, внаслідок таких демонстраційних дій противника ми не зможемо ці сили визволити і перемістити на інші напрямки. Зрозуміло. В ЄС заговорили цього тижня, що на ядерний удар потенційної Росії ми ядерним ударом відповідати не будемо. Це сказав очільник МЗС Європейського Союзу Жозеп Борель. Зрештою, це підтвердив Макрон, але він сказав, що, процитую, що готують потужну воєнну відповідь, яка, в принципі, знищить повністю російську армію. А що це таке, знищить російську армію? Ну, це те, власне, про що ми говорили неодноразово, що на сьогоднішній день внаслідок створеної системи моніторингу контролю за всіма ядерними об'єктами неможливо приховати процес підготовки до застосування ядерних сил та засобів. І тому на певному етапі, коли стане зрозуміло, що цей процес набуває ознак незворотності, будуть нанесені відповідні удари по ключових об'єктах Російської Федерації. Тобто, ну, всім відомо, там до метра місце розташування всіх сховищ ядерних боєприпасів. Всім відомі місця дислокації комплексів ракетних військ стратегічного призначення. Всі знають, де знаходяться кораблі Російської Федерації, де знаходяться основні базові аеродроми. Ми вже своїм прикладом показали, що внаслідок, ну, при використанні ефективних засобів ураження, ці засоби здатні знищити фактично всю авіацію без її навіть спроби підняти у повітря. Тобто такий масований удар Росія просто не витримає. І це не означає, що це буде один удар. Західні країни мають дуже добрий досвід масованого використання авіації та інших повітряних засобів ураження. Тому для них не буде великої проблеми спланувати, а я думаю, що ця операція вже спланована і цілі визначені, для запобігання будь-якому кроку на шляху Росії у підготовці до навіть потенційного використання ядерного боєприпасу. Я так розумію, що, власне, цю операцію тільки не задіяли тому, щоб стримати цей потенційний ядерний удар. Ну, і не тільки. Ви розумієте, що це буде означати розв'язування тотальної всеосяжної війни. З ким, якщо вже не буде армії Росії? Ну, ви розумієте, в чому справа. Ну, можна нанести серйозний удар, але цей удар знищить, ну, першу хвилю, тобто перший рівень боєздатності російської армії. Це не зупинить її, тому що ми маємо колосальну територію. Ми маємо, вибачте, майже 2-мільйонну армію. Її неможливо буде знищити. Ніхто не буде знищувати 2 мільйони людей. Це злочин. Йдеться про знищення інфраструктури, але це не означає, що Росія після першого удару скаже: окей, ми здаємося. Угу. Можливо, будуть прийняти якісь рішення, але головною задачею цього першого удару є нейтралізація будь-яких спроб противника застосувати або навіть подумати про застосування ядерної зброї. Для знищення потенціалу потрібно буде значно більше зусиль і сил та засобів. Ну, знаєте, якщо знов-таки повернутися до досвіду Другої світової війни, Німеччину ковровими бомбометаннями знищували, починаючи, якщо я не помиляюсь, 43-го року. І це тривало 2 роки. І той еквівалент боєприпасів, який був задіяний, він дорівнює десяткам керосину. І це ж не значить, що тільки одним ковровим бомбометанням в одній операції було знищено вся Німеччина. 43-го року. 43-го, тобто 2 роки. Тобто саме про це йдеться. І тоді треба розуміти, що противник, ну, буде вже, ну, не то що мати підстави, ніхто його не питає, власне, але це вже буде відкритим вступом НАТО у
військовий конфлікт, або, я боюся навіть казати, війну, світову війну, задля знищення потенціалу Російської Федерації. Це точка, яка може знаменувати Третю світову війну. Тобто. Власне. Зрозуміло, парламентські асамблеї Ради Європи планують оголосити Росію терористичним режимом. А це щось змінює? Так, абсолютно. Так, абсолютно. І треба розуміти, що вже на сьогоднішній день, знаєте, на побутовому рівні будь-який контакт з росіянами у нас з вами вже є токсичним, по великому рахунку. А тепер уявіть собі, наскільки токсичним буде люба взаємодія любої компанії з державою-терористом, яка визнана державою-терористом на світовому рівні. Тобто, крім репутаційних ризиків, ну, це будуть, знаєте, удари по грошах. Тобто, ну, люди навіть не будуть купляти товари компанії, яка продовжує бізнес в Росії. Компанія понесе страшні втрати, і хто знає, чи виживе вона взагалі. Тому що, знаєте, громадська думка у цивілізованому світі, вона має свою вагу, і я б сказав так, навіть грошовий еквівалент. І це стало можливим внаслідок того, що попри довгі вмовляння, західний світ побачив абсолютно безперспективність намагань домовитися з кремлівським режимом сьогодні. І тому це зазвучало, ну, в тому числі в устами президента Байдена, який сказав, я не маю жодного бажання спілкуватися з людиною, яка вчинила військовий злочин. І зараз сам російський прапор стає все більше і більш токсичним. Ви знаєте, тут ми переходимо вже до такої позиції, що як токсичними були німці в кінці Другої світової війни, і до них ніхто не відчував якогось жалю, знаєте, була така страшна трагедія, драма німецького народу, коли чехословацький уряд прийняв рішення про примусову депортацію всіх етнічних німців з Одеських областей. Там загинули десятки тисяч людей. Хтось співчував? Ні. Ніхто навіть не дивився в ту сторону. Типа, так треба і робити. І зараз Росія підходить до тої самої межі. Коли з Калінінграда будуть росіян виселяти? Ну, ви знаєте, якраз тут я б не сказав, тому що будуть виселяти чи ні, а кому це потрібно? Ну, я розумію, що Чехія зараз розглядає це питання, Кролівецький край. Ну, можливо, вони приймуть таке рішення. Росіяни залюбки будуть намагатися залишитися у цивілізованій Чехії. Кажучи, що не підтримували ніколи путінський режим. А звісно, на наступний день після повалення цього режиму всі росіяни дружно будуть заявляти, що вони ніколи в житті не підтримували цей путінський режим. І слава Богу, ми зараз з вами маємо доста відеоресурсів, які можуть підтвердити протилежне. Абсолютно так, абсолютно. Натомість Путіним ще за стіл переговорів сідає турецький президент пан Ердоган. Він сьогодні бачився, так, зустрічався з Володимиром Путіним, і вони півтори години в останній про щось й говорили. Це про енергетику, про газ і про Україну. А про що саме вони домовляються без нас? Ну, ви знаєте, чи вони меседжами міняються? Вони, мабуть, міняються меседжами, тому що давайте не забувати про те, що, по-перше, Туреччина є країною НАТО, і вона має діяти спільно заради інтересів НАТО як оборонного блоку. По-друге, ці перемовини мають абсолютно цинічне підґрунтя. Це бізнес, який робить Туреччина, намагаючись відібрати максимум бенефітів, які можуть бути у цій справі. Тобто тут йдеться про Закавказ'я, про створення так званого Зангізурського коридору, який дозволить через Росію, Азербайджан, Туреччину відправляти підсанкційні товари. Це йдеться про поширення впливу Туреччини на певні регіони Російської Федерації, зокрема Татарстан або інші тюркомовні райони. Йдеться про посилення впливу Туреччини у Середній Азії, вибачте, Центральній Азії, так правильніше. Йдеться про елементарне використання можливості, які зараз отримала Туреччина, виступаючи медіатором у перемовинах щодо продовольчого коридору. Угу. Хто взяв найбільшу, скажімо так, преференцію, найбільші вигоди від домовленості? Саме Туреччина.
Вона отримала шалені дисконти. Вона отримала додаткові кораблі, які заходять і оплачують свої послуги. Вона отримала резервні запаси того ж самого збіжжя і інших продуктів, якими вона може забезпечувати вже від свого імені інші країни, які в цьому зацікавлені. І, безперечно, вони отримали певні політичні преференції і вигоди, тому що Туреччина виступила як ефективний перемовник у такому важливому конфлікті. Тобто Туреччина виграє всюди, де тільки вона може. І заради цього, заради тих грошей, звісно, пан Ердоган може собі дозволити поговорити про якісь загальні теми з президентом Путіним. Сергію, на сам кінець цього тижня вийшла стаття на Washington Post. В ній йдеться про те, що, силаючись на власні джерела в Кремлі, верхівка Кремля, власне, свариться і вперше настільки незадоволена Путіним. Чи цей режим вже захитався? Ви знаєте, ще рано про це говорити. Він починає хитатися. Він починає хитатися, і це розхитування, воно має і політичні, і економічні підґрунтя. Але ще зарано говорити про це. Тому що, знаєте, був такий анекдот, коли Сталін каже, що є два питання – розстріляти членів політбюро або перефарбувати Кремль у зелений колір. Ну і питання, чому в зелений? Так, власне, ми зараз знаходимося в цьому аспекті. Йдеться про косметичні зміни, а не про суть того режиму. Тобто весь Кремль, вся політична верхівка, вона представляє один політичний режим. І вони конче б'ються за те, щоб втриматися на своїх позиціях. Тому поки що зарано говорити про це, що хтось там виступає в ролі якогось там реального опозиціонера режиму Кремля. Косметичні зміни, так, можливі, але це не змінить суті Кремлівської імперії на сьогоднішній день. Тобто завжди після Сталіна буде свій Берія чи Хрущов? Ну, власне, навіть не про це. Загалом так, але нас це не влаштовує жодним чином, розумієте? І саме тому я хотів би звернути увагу на те, що режим санкцій, який застосований, він і розрахований на те, що навіть після косметичної зміни верхівки ці санкції ніхто не відмінив. Вони будуть продовжувати роботу до тих пір, поки цивілізоване суспільство не побачить, що Росія так вдіяла певних кроків задля того, щоб змінити свою суть. У мене багато сумнівів щодо цього, але побачимо. Дуже дякую вам за розмову. Це Сергій Грабський, військовий експерт. З ними говорили про обстріли Росії, які насправді хід війни не міняють. Вони лише нас загартовують. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та спокійних нам вихідних. Побачимось.